Перший день по смерті Любомира Гузара кортеж із тілом покійного вирушив до Львова. У рідному місті Блаженнішого нині жалоба. Як іде прощатиметься з колишнім очільником Української греко-католицької церкви? Далі Дмитро Грінченко. Патріарший собор Воскресіння Христового в Києві саме тут у понеділок відбудеться останнє прощання з Любомиром Гузаром. Від сьогодні до суботи вшановувати Блаженнішого будуть львів'яни та вся Західна Україна. У неділю траурний кортеж прибуде до столиці. Тут зможуть попрощатися з Любомиром Гузаром упродовж неділі та в понеділок уранці. Після всеношної служби кардинала Гузара поховають. Блаженніший Любомир буде похований тут, у Патріаршому соборі Воскресіння Христового, у його крипті, як його будівничий, як його найбільший скарб, як той, що стає великим і непорушним наріжним каменем цієї святині навіки. Вранці духовенство віддало останню шану Любомирові Гузару в його будинку в Княжичах під Києвом. На спомин про Блаженнішого до Патріаршого собору йдуть молитися прості віряни. Кажуть, його смерть є великою втратою для всієї України. Це людина, в якої цінності були не просто на устах. Він так їх сповідував, він так жив, і так Господь сьогодні приймає його душу. Тому ми помолимося для того, щоб його душа летала вже між ангелами. Воно так і буде. Хай Бог приймає його душу, хай поселить його світлі лиця свого, і хай ми завжди пам'ятаємо те, що, як казав кардинал Гузар, головне – бути людиною. Любомир Гузар помер учора ввечері на 85-му році життя. Він 10 років очолював Українську греко-католицьку церкву, сприяв її відродженню і поширенню на східні терени України. У відставці з 2011-го за станом здоров'я. Втім, що до, що після смерті, Любомир Гузар – духовне світило для вірян різних конфесій та людей, що далекі від релігії. Дмитро Грінченко, Ольга Кравченко. Новини на Першому.